Колеги, чи знаєте ви, як звучить стаття 43 Конституції України? О, Господи, та щось полегше. Не знаєте? Кожен українець має право на працю. І там ще бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе, багато чого. Тому працюємо, це ранок на трьох ми починаємо. Друзі, ну, по-перше, з чим ми вас вітаємо? Вітаємо вас з тим, що сьогодні вже 6 жовтня, сьогодні перша п'ятниця жовтня. Тобто це перша та п'ятниця, яку ви будете, ну як, після якої ви йдете на вихідні. Ні, ну, але чому ми розпочали наш ранок з того, що я сказав про статтю Конституції? Тому що в неділю, 8 жовтня, будуть в Україні відзначати День юриста. На жаль, наш ранок в неділю не виходить. Або на щастя. Або на щастя. Так, тому що я не знаю, яка стаття Конституції, що кожен має право і на відпочинок. Я впевнений, що це є. Тому саме сьогодні, в п'ятницю, напередодні, ну, знаєте, у нас як? У нас День вчителя також в неділю святкують. Але школа закрита в неділю. Так, але школа закрита, тому всіх вчителів вітають з п'ятниці, так і ми. Ранок на трьох. Сьогодні, в п'ятницю, 6 жовтня, вітаємо всіх юристів з їх професійним святом, яке вони будуть відзначати в неділю. Якщо в когось є знайомі юристи, можете їх особисто привітати. Я знаю, в кого є знайомі юристи. Це дуже добре, що є, що ми не виходимо в неділю, адже я впевнений, що в неділеньку всі наші юристи зранку ходять будуть до церкви. Будуть їсти вареники. Ходять до церкви, замалюють гріхи. Вітаємо вас, хлопці, дівчата. Ми без вас, ви знаєте, як і ви без нас. Я би здивую, в мене немає жодного знайомого юриста. Є, так. Він просто тобі в цьому ніколи не признається. Так, ну хіба в тебе немає знайомих юристів? Ні, ну я не рахую там на роботі, ну, на кожній роботі десь там є юрист, ну але, тобто, можемо, до речі, нашого юриста привітати, до речі. Так, до речі, ми вітаємо всіх юристів телеканалу «Перший закон». Але, власне, так, щоб в мене були друзі-юристи, ну там, коліжанка чи колега, то такого нема. Ну, в мене, наприклад, кращий друг шкільний. Закінчив юридичну, саму потужну юридичну академію в Харкові. Працював, до речі, на досить високій посаді працював. Потім сказав, не хочу я в системі працювати, і звільнився. Ви знаєте анекдот про двох юристів, які прийшли в кафе своїми канапками? Ні, розкажи. То можна в ефірі розказати? Так, два юристи прийшли в кафе зі своїми канапками, там взяли чай, знаєш, типу. І підходить офіціантка, каже, вибачте, але в нас зі своїм не можна. Вони переглянулись, помінялись канапками і продовжили все так же. Це смішно. Я взагалі, єдине, що би хотів побажати всім нашим юристам, напевно, тому що всі в нас кажуть, ну, бо юристи – це хто? Це і судді, і прокурори, і нотаріуси, і слідчі, і адвокати. І адвокати, і багато кого. Можна. Ну, і ще самі адвокати, вони діляться на кримінальні, ну, там, хтось спеціалізується по криміналу, хтось по господарському, там, майну, по кодексу. Я би хотів, щоб всі наші юристи України з гордістю носили своє звання юриста, і щоб нас не було, щоб нас пройшли правильні оці судові реформи. Пройшли нарешті, щоб ми дійсно стали правовою державою. Мрійники. До речі, скажи мені, то тоді ти пройшли, а не проїхали. Отак. Тоді скажи ти свою думку з цього приводу. Чому? Ну так. То не таке, як хочеш. Ти хочеш на серйозні теми розмовляти сьогодні? Таке, абсолютно, зранку мені взагалі не йде. То просто, напевно, не таке, як анекдот. Цілий тиждень працювали, хлопці. Які серйозні теми в п'ятницю? Запросто можна. Але ти розумієш, ми говоримо про свято. Як ви думаєте, от якби був корпоратив в неділю? Так. Якби тобі довелось вести корпоратив в неділю? Я тобі більше то скажу, мені неодноразово доводилося. Для юристів День юриста. Так, вів таке навіть. Який би ти от ексклюзивний для них конкурс придумав? Для юристів? Так, да, от так, щоб він ні, ну, прям так, підходив для так, них. Так, щоб це було креативно, на це треба трошечки витратити часу. Трохи часу. Ні, я думаю, з заготованих. А ефірний час, він, я думаю, з якихось заготованих таких, знаєш, типу, ні, що заготованих для юристів. Підходило б. Так він тобі в прямому ефірі сказав. Я тобі розказую, що, знаєш, сидять, дивляться всякі, все, вже записався. О, в мене вже конкурс для юристів є. Ти знаєш, як воно буває. Самі придумайте. Всі друзі, колеги, так, все. Я пропоную рухатись далі. Так, привітали юристів, святкуйте сьогодні, відпочивайте. Я думаю, що і завтра можна зробити корпоратив і в неділю, або ж і сьогодні після робочого дня. Я думаю, що вже навіть є такі юристи, які вже там
почали робити. Можливо. Я до чого веду, знаєте, є юридичні документи. Згідно юридичних документів, ми повинні подякувати нашим партнерам. Тому я дякую нашому генеральному партнеру. Це торгова марка Прикарпатська, це якісна питна бутильована вода. Торгова марка Прикарпатська, доставимо воду в будь-яку погоду. Ну, а в будь-яку погоду салон краси Мерилін і чарівні дівчата, феї-чарівниці, зроблять прекрасну зачіску. Приходьте ви на вулицю Богомольця 1, що є в місті Львові. Фолк-мода, торгова марка, одягає всіх українців в українське. Молодець. Ну, а зараз традиційно ми дивимось погоду і після того повертаємось до вас. У п'ятницю на заході хмарно, але не дощитиме, запевняють синоптики. Повітря матиме 15-17 з плюсом в день, а вночі 9-11 варто чекати. Жителі Сходу цього дня матимуть ледь хмарну погоду. 15-17 градусів за дня та максимум 5 вночі. На півночі до кінця дня – зливи. На термометрі в день побачимо коливання від 12 до 14 тепла, а позначки 6 та 8 бачитимемо увечері. Жителям півдня термометр покаже максимально 19 градусів з плюсом світлої частини доби і 7-9 з тією ж позначкою увечері. Малохмарно. У Києві хмарно і трохи накрапатиме. У день термометри показуватимуть 13-15 позначок з плюсом, а надвечір 8-10 тепла. У Львові дощ, проте тепло. У день на вулиці 15-17 градусів та 8-10 матимемо увечері. З нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Моя країна, її краса унікальна. Це мотивує дбати про неї у своїй справі. Вікна стеку, які виробляє моя компанія, це новітні технології екологічності та енергозбереження. Стеко. Технології досконалих вікон. Ірина Федишин у Львові. 14 жовтня. Велике українське шоу. Нові та знані хіти. Велотрек СКА. Масштабна сцена. Великий концерт. Пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. До
Доброго ранку ще раз усім. Ви знаєте, мої шановні співведучі. А ми шановні? Я так і знала. Ви шановні, так. Ну, я шановна, ви шановні біля мене. Я так і знала, що це день юриста, що ви почнете самого ранку тут нудити. Тому, звичайно, рубрика «Про все на світі» у мене сьогодні абсолютно не про юристів, а просто про людей. В якому плані? Ну, що? Ви хотів просто Юру запитатись, де він грузинську вивчив. Я зрозуміла вже, про що, чому ви сміхаєтесь, я не буду це підкреслювати. Я, власне, говорю про людей, які і далі знаходяться в стані хандри, про людей, на яких осінь і, власне, сама думка про те, що попереду зима, і просто заводить їх в якийсь шок, як вийти з цього депресивного стану, що робити, як підняти собі настрій. От про це сьогодні будемо говорити у рубриці «Про все на світі». Я дуже люблю, знаєш, бо от я така в житті, от на мене теж впливає ця погода. От чесно вам признаюся, я не знаю, я отримую якусь просто неймовірну депресію, коли я виходжу зранку гуляти з собакою і холодно. І не знаєш, як одягатися, тому що вже і чобити одягнула, і теплий плащ одягнула, і все одно холодно. От. Ну і, власне, далі ти приходиш на роботу, і так проходить цілий день. А ти чула, що цього року зима буде, ну... Чула. Мега сувора. Чула. Не знаю, надіюсь, що це не буде так, як 12 років назад, півроку зима. Угу. Але казали, що такої зими не було з 76-го року у нас в регіоні. Знаєш, а ще як подумала, скільки придеться за газ платити, мені ще стало гірше. Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, друзі! Саме тому, щоб вийти з того депресивного стану. Я все на собі, все на собі. От в мене депресивний стан. Я хочу зробити так, щоб у вас він був теж кращий. Я звернулася до психологів, що вони радять. Ну як же все ж таки вийти з того такого, хтось це називає хандрою, хтось просто з депресії. От, що кажуть? Ну, не забувайте розслаблятися. Просто намагайтеся постійно знаходитися в розслабленому стані. Ми взагалі намагаємося не напрягатися, але не виходить. Подивіться, приклад з моїх співведучих, їм що холодно. Ми просто слухаємось тебе. Ти. Вони не напрягаються навіть на робочому місці. Я перепрошую, Еріка, а можна дві кави по пільничку і два віскі? Після ефіру. П'ятницю можна. Так, оскільки в обід у нас закінчується робочий день, то після ефіру. Отже, за виконанням роботи, навіть такої, яка вам дуже сильно не подобається, думайте про прекрасне. Думайте про своїх дітей, про чоловіка, про ваших домашніх улюбленців, про будь-що, що приносить вам задоволення. Навіть на нарадах, якщо ви сидите і, наприклад, вас там дещо не подобається вам, коли там начальник там всіх сварить, думайте про приємне, абстрагуйтеся, друзі. Це уявляю собі шахтаря десь тут. Червонограді? Червонограді, да, який довбає вугілля і думає про прекрасне. Розслаблятися можна насправді не лише на роботі, розслаблятися потрібно вдома. Дуже часто ми після роботи приходимо додому, так? І що ми першим ділом починаємо робити? Готувати вечерю, прибирати. Ну, жінки принаймні. Може, цілий день ти не прибираєш, так? Ютуб! Пішов додому, включив Ютуб. Розумієте, друзі, тому вони і не напрягаються. От подивіться на них. Тому що вони, в принципі, приходять, Ютуб, інтернет, футбол, вони не напрягаються. А ми, жінки, тому такі, знаєте, смикані. Ходять дьорані. Тому що ми приходимо, і переважно наш вечір починається з готування вечері, потім з мінімального прибирання, миття посуду, вигуляти собаку, забрати перед тим ще дітей зі школи, із садочка, переодягнути їх, зробити з ними уроки, продовжувати перелік. Можна. І за вікном осінь. Що вона, дивися, що вона сказала попередньо? Друзі, навіть під час виконання найтяжчої роботи, найнеприємніше. Думайте про прекрасне. Прийшла, почала готувати вечерю. Думай про прекрасне. Пішла гуляти з собакою. Думай про прекрасне. Чого ж ти так погано до цього підходиш, Еріка? Я, до речі, тобі скажу, коли в мене поганий настрій, ти знаєш, що я люблю готувати. Я навіть попри те, я реально люблю готувати, навіть попри те все, що в мене там є жить в холодильнику, я приготую щось собі. Правда? Це спосіб такого чіла, розслабону. Знаєте, чому ви любите готувати? Тому що ви чоловіки, готуєте ви тоді, коли вам хочеться, а не тоді, коли треба. А коли треба, це постійно і не на одну людину. Думай про прекрасне. З підслуханих діалогів два чувака говорять, я так класно готую, але так не смачно. Так, що після вас потрібно всю кухню мити. Я думаю, жінки зі мною погодяться. Так. Тому що море посуду. Я не знаю, як можна готувати одну страву, щоб забруднити весь посуд. Пісенька про мене. Це пісенька про мене. З посудом все нормально, ну газ плита.
Ні, у мене переважно відбувається так, я готую щось, готую, приготував, там з'являється теща, жінка, я кажу, дівчата, ну у вас тут на кухні бардак, іду. Добре, продовжуємо далі. Кажуть, що дуже заспокоюють запахи ефірних масел, такі як лимон, мандарин, грейпфрут, апельсин і бергамот. Дуже добре вони впливають на душевний стан. Тобто зараз осінню варто це і їсти, і нюхати. Бергамот. Пити чай з бергамотом. До речі, який смачний чай з бергамотом? Так, до речі. О, я, напевно, сьогодні купив. І ще, до речі, заспокоюють, кажуть, ефіри. Ефірні олії. Можна, наприклад, після того всього важкого робочого дня, після робочого домашнього дня, вечора, якщо ви втомилися, зробіть собі ванну з ефірними якимись гарними оцими всіма маслами, з інгаляціями. Це такий кайф. Ну, просто Або постарайтеся щось внести нове в своє життя. Наприклад, поміняйте стиль одягу. 50 грам віскі. Ви зазвичай ходите, наприклад, в курсівках, прийдіть на роботу в підборах. Та? Але спортивною червоною помадою, з якоюсь яскравою зачіскою в понеділок, знаєш, а може і в п'ятницю, в останній робочий день. Всі такі, ого, нічого собі. О, Юра на підборах. Він, як я на підборах прийду. Це буде весело. От, наприклад, змініть стиль взагалі свій. Або ж взагалі чимось себе таким побалуйте. Сходіть на якийсь шопінг, щось собі купіть, можливо, поміняйте колір вашого волосся. Ні, якщо то жінки дуже люблять шопінг. Так. Просто Теріка сказала, що вечором приходити, там треба постійно готувати, там то значить шопінг такий буряк. Ні, то я, наприклад, не знаю, як хто, то я справді, коли собі щось новеньке куплю, у мене одразу з'являється настрій. Щось приготувати. Я вам розкажу. Навіть якщо кілограм картоплі купиш. Ні, то це ні. Новенької. Щось з одягу, а ще, ви, напевно, чоловіки не дуже про це знаєте, але жінки дуже люблять різні там, от, різну хімію. Там кремчики, маски для волосся, для обличчя, якісь там лосьйончики. І от коли ми знаходимося, я от серйозно, я от в продуктовому супермаркеті, отак, пішла, бігом накидала все, що мені треба, вийшло. А от в такому... Навіть не заплатила. А в такому супермаркеті з хімією я можу ходити годинами, роздивлятися, все читати. Це такий релакс певний. І потім розкладати це в ванні, по шуфлятках собі все гарно. Так, оце, до речі, гарний релакс. Не зациклюйтеся на приємностях. Бувають такі моменти, коли не хочеться нічого робити, а лише полежати в ліжку, але намагайтеся не піддаватися таким бажанням. Вставайте, йдіть, займайтеся спортом, рухайтеся. От. Ну і простіше дивіться на навколишнє середовище. Так раді психологи, абстрагуйтеся від цього негативного. Намагайтеся зосередити вашу увагу на чомусь хорошому насправді і щиро радійте вашому будь-якому успіху, навіть якщо він буде дуже-дуже маленький, навіть якщо це буде якийсь, не знаю, ну от якась ваша маленька перемога навіть вдома чи там на роботі, тіште себе і побалуйте в цей день. Що таке перемога вдома? Ну, боже, ну я не знаю. Я не знаю, що це ефірні слова, якщо б я пояснював, я не знаю, що це ефір. Добре. Ти хотів поприбирати кімнату, вже не знаю скільки часу, але жінка не дала. Ти б прибирала і сіла, боже, як гарно, як частенько. Це маленька перемога, ти знайшла час зробити це генеральне прибирання. Ти хочеш мати перемогу. Перемоги. Ти, наприклад, хочеш до мене прийти додому. Ти робила, наприклад, пляцок, та? Вже 5 разів, чи сирники, вони тобі не вдавалися. І тут раптом, вау, виходять дуже смачні. Це перемога. Це перемога. Ти тільки хочеш поприбирати, прийшов, а жінка вже прибрала. Оце перемога. І наготувала їсти. Ну, це взагалі подвійна перемога. Ой. Які ми чоловіки? А це як? О, ніч вдалась то. Це вічні теми. Так, жінок вічні і чоловіків теми. Можна говорити, ну, що? Вічно. Шанс ТВ. Концепт рубрики в моєму виконанні такий, що ми даємо шанс всім нашим українцям не забути свою музичну історію. І сьогодні нашим персонажем є виконавець бардівської пісні, я б навіть сказав шансонієр, котрий виконує панфлети на побутову та соціальну тематику, Станіслав Іванович Щербатих. Більше відомий всім нам як Тризубий Стас. Народився він 24 лютого 1948 року, майже за 5 тисяч кілометрів звідси, у місті Алеськ Алтайського краю, тобто Russian Federation. Хоча тоді це ще було СРСР, але у півторарічному віці з мамою
Він перебирається сюди після гибелі батька і назавжди оселяється в славетному місті Станіславі. Ось ми можемо побачити його. Славетним, бо то є дійсно славетне. Це славетне місто Станіслав. Тепер вже Івано-Франківськ. З якого року? 63-го, здається. Точно, як це, як Карпат. Що Карпат? Карпати з 63-го називаються Карпатом. Окей. Так, і він переселяється з мамою після гибелі батька до Станіслава, де з родичів в нього була лише одна тітка і її чоловік, який був воїном УПА і вже відмотав десятку в Оркуті за то. З тих пір більшу частину життя він так і прожив у Франківську, одружився з українкою, і, мабуть, це все середовище не могло ніяк не пройняти його цією українською національною ідеєю настільки глибоко, аби з часом отримати прізвисько Тризубий. І вже в 89-му році взяти собі це прізвисько як сценічне ім'я. Зрештою, це все зрозуміло. А, ні. Сам Стас журналістам пояснює, що він має три зуба. Чому він називається Тризубий? Що він має три зуба. Один на комсомол, другий на компартію, третій на профспілку. І це все зрозуміло з його пісень, в котрих достатньо багато гумору, сатири, сарказму і того всього, що ми найбільше любимо. Через соціальну тематику та через побутове підґрунтя поезії, його музика вся, його творчість дуже класно передає оцю епоху, в якій він жив, настрої людей, настрої населення. Хоч ми знаємо його як музиканта, в першу чергу, барда, пісняра, актора театру «Не журись». Він все життя... Зараз я загубив. О! І хоч ми знаємо його як музиканта, котрий жив, творив і помер тут на Західній Україні, а пішов він від нас в 2007 році, все ж його життя трохи покидало і по професіях. І що дуже тішить, переважно це були творчі професії. Він працював художником та фотографом, а потім і директором будинку культури на Камчатці. Гендлював в Польщі, це теж, погодьтеся, трохи творча професія в 90-х роках була. А по поверненню працював документалістом та мультиплікатором. І потім навчав цій справі дітей. Загалом він є автором понад тисячі коротких анімаційних фільмів і був ведучим ще власного музичного хіт-параду, плюс займався купою телепроєктів. Залишив після себе понад 300 гумористичних пісень, оперу «Корова середа», кримінально-фантастичний роман «Нічия земля», де події відбуваються на території між Хмельниччиною, Франківщиною і Тернопільщиною, мені здається так. П'єса для молоді «Швидкий 55-й», мюзикл «Коров'яча доля», вистава «У пошуках скарбів Полуботка» та кілька оповідань. Оповідань, Боже, дякую. Дякую, що я це говорив. Нарешті. Ти це зробив. Я старався. Ну, пісні його класні, я навіть кілька знаю на пам'ять. Ви, може, теж навіть знаєте. Пам'ятаєте гімн «Голодного студента»? Що дуже знайомо. Як смачно ковбаска, зараз. Про ковбаску, про те, що прийду, ми в училищі те, що я її чула, це факт, навіть виконували. Але зараз грає музичка, і я не можу собі згадати мотивчик. Менше з тим, ну, давай так, ми його слухаємо. Або «Їсти дай» його версію, версія Beatles, «Yesterday». «Їсти дай, ми вчора не обідали, не вечеряли, не снідали, їсти дай, булку дай». Друзі, доброго ранку. В нас вже є гості, які до нас прийшли на програму «Ранок на трьох», і я з великим задоволенням їх представляю. Це Анастасія Ковальчук, координатор форуму «Захоплені життям історії успіхів ветеранів АТО». Це Заріна Акопян, це прес-секретар Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій, координатор форуму «Від центру». І це, очевидно, що Микола Стецьків, учасник АТО. Доброго ранку. Добрий ранок. Розповідайте нам, напевно, що передбачає ваш форум, як він буде проходити, коли, де і взагалі детальніше про нього.
Отже, сам форум, напевно, Настя, так? А коли де, то я вже додам. Добре. Ну, взагалі, форум у Львові – це реалізується в рамках всеукраїнської інформаційної кампанії, яка називається «Захоплення життям. Історія успіху ветеранів АТО». І форум у Львові, він буде вже п'ятий. До цього ми проводили такі ж одноіменні форуми в Києві, два було, в Дніпрі та в Харкові. І основна мета цих форумів – показати успішні історії ветеранів, їхнє повернення до мирного життя і цим самим мотивувати інших ветеранів до активних дій, до того, що потрібно не чекати мани небесної, а вставати щось робити, тому що в кожного з них, хто повертається, є велика сила. Це агенти змін в нашому суспільстві і за ними майбутнє. Тому ми хочемо показати ці успішні історії, щоб їхні побратими мотивувалися і розуміли, що є світло в тунелі. Скільки буде історій взагалі? Скільки учасників? 8-9 учасників, ще, тобто, в процесі ще до 9 учасника ми дивимось. Ось сам форум він відбудеться 26 жовтня о 5-й годині в першій львівській медіатеці Мулярська 2А. Ми би запрошували туди не тільки учасників то послухати своїх побратимів, але взагалі людей, щоб вони побачили, як війна в позитивному плані змінила людей, як вони змогли той досвід, отриманий на війні, перетворити на позитивний досвід, на ресурс, з якого вони можуть розвиватись далі. Ну, я думаю, що, власне, потрібно спитатися в Миколи, як так воно в житті сталося, що ви все ж таки знайшли в собі силу це от перебороти, займатися своєю справою. І розкажіть, чим ви займаєтеся. Моя справа на сьогоднішній день не є вже таємницею для мешканців Львова. Я вирощую суницю садову, полуницю. А на території Раковецької сільської ради село Новосілки я напрямок справи обрався спонтанно. А чому взагалі вирішив займатися власною справою? Це, напевно, через цей період проведення бойових дій в зоні АТО. Вони виснажують фізично і морально. І цей такий процес адаптації, він ще дуже важкий психологічно, в моральному плані, що думати про те, щоб йти працювати, воно трошечки, знаєте, втомлює. Ну, і це особисто в моїй ситуації так відбулося, і я просто сказав досить. А доля зробила свою справу, і це пішли по етапу знайомства, програми, і оцей шлях, він дійшов до того, що на сьогоднішній день… А чим ви займалися до війни? Ремонтами. Був будівельник, як говориться, люби свою справу, і по-перше, вона буде якісною, а по-друге, ти будеш від неї отримувати задоволення. Я так само отримував задоволення від роботи, що я робив. Старався, красиві робив ремонти і мав так само в тому хороший успіх. Але тобто прийшов такий момент досить. І цей момент він мотивував до наступних кроків. Тобто з аграрною справою до війни взагалі не мав нічого. Юридична освіта, будівельна освіта. Юридична освіта. Вітаємо вас післязавтра ваше свято професійне. Ну, а от скажіть, от, з вами, ну, я розумію, що щоб займатися одною справою, то там потрібно, ну, ви ж не один займаєтеся, з вами ще дехто. Це ваші побратими, це чи ви просто ще наймаєте ще когось іншого, чи можливо з вами працюють ті ж люди, які також були в зоні проведення бойових дій? Ну, дивіться, для того, щоб правильно і мудро керувати, потрібно спочатку виконувати. Цей процес я розпочав особисто сам зі своєю дружиною, зі своєю сім'єю. Тобто це була та підтримка, яка мені була дуже потрібна, і це я знайшов якраз підтримку в ній. Ми разом з нею розпочали, і ці шляхи шишок і неправильних процесів ми проходили разом. На сьогоднішній день вже є можливість все ж таки наймати на роботу. Хоча це є сезони, це і періодичні, бо немає тих ще об'ємів, немає того ще от такого, такої площі, яка би змогла би, допустим, вже мати там сталого працівника і мати його постійно. Але ми вже наймаємо місцевих людей, які там проживають, вони працюють і мають можливість вже заробити таку, ну, непогану копійку, бо я стараюся, я розумію цю роботу, бо сам її виконував. Тому я розумію, що вона дешево коштувати не може. Автоматично мій продукт кінцевий так же само дешево коштувати не може, бо це є важкий шлях, це важка праця. І тут все, знаєте, закономірно. Це поступово. А який урожай за сезон ви збираєте, якщо не секрет? Спуща 500 грам. А за сезон?
За сезон я розпочав свій шлях в 15-му році восени, і є така певна технологія, які я не знав, то тепер вже я можу, як вже викладач в університеті в аграрному, розповідати про технологію вирощування суниці, то закладка у мене відбулася тільки в цьому році масштабно. В наступному році я планую зібрати урожай з 80 сотиків, це є 0,8 гектара. Планую. Але, як говориться, не хочу щось смішити Бога, розкажи йому про свої плани. То є ми певна... плануємо, Бог керує. Є певні ідеї, певна цифра тих всіх речей, якщо я дотримуюся технології і буду старатися все ж таки все зробити для урожаю, то 10 тонн є амбітні плани. Клас. Ми впевнені, що все у вас буде добре. Плануйте собі все рівно, незважаючи ні на що. Це прекрасно, що ви змогли себе знайти, що ви змогли себе реалізувати, тому що, я думаю, дівчата знають це не менше, ніж ми, так, з моїми співведучими, що дуже часто хлопці приїжджають за то і не можуть себе знайти. І дуже часто навіть, і сідають на чарку, тому що не можуть забути, так? Власне, цікаво, чи звертаються до вас такі люди, ви такі зовсім, скажімо, не знайшли себе і кажуть, допоможіть? Чи ви там вже шукаєте лише там відомі історії успіхів? І... Або взагалі, як вас знаходять? Так, як вас можна знайти? Може, хтось нас зараз почує, так? У Львові центр надання послуг учасникам бойових дій працює вже рік. Ми відкрилися офіційно у 2016 році, в жовтні. В принципі, вже знають люди, бо ми робили багато рекламної кампанії, ми багато були і на ефірах, розповідали, щоб хлопці до нас приходили, щоб там родичі почули, друзі, щоб вони якось скеровували до нас. І таке є. Ми не шукаємо тільки успішних і все, всі решта. Ні, такого немає. До нас приходять будь-хто з будь-якими питаннями, навіть якщо це питання, які ми просто комунальне підприємство від міської ради, і в нас є положення, по якому працюємо. Навіть якщо ці питання не прописані в нашому положенні, ми все одно беремось допомогти якимись своїми силами. Чи допомагаєте в працевлаштуванні? Центр зайнятості, у нас немає там переліку вакансій і там відслідковування, але є роботодавці, які до нас звертаються, кажуть, що вони хочуть брати учасників АТО на роботу, бо це їхні такі внутрішні такі покликання, що чимось допомогти хлопцям, віддячити якось. І ми беремо ті вакансії, ми, якщо приходять люди і питаються з роботи, ми передаємо вакансії, ми також публікуємо їх на нашій сторінці у Фейсбук, і, тобто люди можуть бачити, дзвонити. Є роботодавці, з якими ми постійно працюємо, є ті, хто якісь нові звертаються. Також багато шукаємо різних курсів навчання, перекваліфікації, якісь гранти для учасників АТО. Тобто, якщо ми знаходимо, ми публікуємо, ми повідомляємо. Наприклад, Миколі теж особисто, я там можу скинути якусь інформацію або іншим хлопцям, кого я знаю, що може це зацікавити. Було таке, що хлопець приходив, шукав роботу, а в мене знайома з іншого телеканалу, якраз їм потрібні були працівники. Тобто я одразу перекинула через знайому його резюме. Тобто, такі речі ми робимо, хоча, в принципі, ніби не мали би це робити, але так в центрі працюють волонтери і самі учасники АТО, то ми розуміємо, що допомога будь-яка може бути їм потрібна, і ми готові до будь-якого сприяння через навіть там знайомих, волонтерів, інших, і стараємось допомогти при будь-яких зверненнях. У мене таке запитання. От ви сказали, буде 9 учасників на цьому форумі. Це, власне, ті люди, які, скажімо, їхній успіх в тому, що вони розпочали власну справу, так? Я правильно розумію? Я може додам, тому що у нас був взагалі відкритий конкурс, і, в принципі, кожен учасник АТО, хто мав що сказати, мав бажання, міг подати свою анкету і бути в числі учасників. І у нас буде 3 блоки, в яких учасники будуть розповідати свої історії. І це не лише про власний бізнес, а це буде про зміну професії, нове життя, нова професія і розвиток соціальних проєктів як крок до розвитку нової України. І окремий блок про започаткування свого бізнесу. А які такі найяскравіші історії успіху? Найяскравіші? Насправді… Такі кардинально був там, таким-то став хуліган, розбушака. Я можу додати. Кардинально у нас є хлопець, який до війни він займався продажами в інтернеті. Він відслужив в батальйоні «Азов», самі такі гарячі часи, 14-15 рік. Потім був в батальйоні «Львів», повернувся з війни і пішов в правоохоронні органи. І хоча він не має там відповідної освіти, він не мав ніякого досвіду, але він пройшов навчання і він працює успішно в правоохоронних органах, поліцейський. Тобто, я це бачу так, що це продовження його війни, але вже в мирному житті.
Ну, от насправді хотіли ще додати там з досвіду нашого проєкту. Він хоча зараз діє лише в Києві, воїну гідна праця, але ми так само даємо консультації з працевлаштування, з відкриття власної справи хлопцям, які звертаються з інших регіонів, це телефоном або скайпом. І ми бачимо за 2 роки, там 2,5 роки діяльності, що в більшості хлопців, які приходять і звертаються після війни, вони хочуть змінити свою діяльність. Тобто всі шукають якоїсь перекваліфікації. І багато йдуть саме власну справу, тому що підтягують інших побратимів, і вони в цьому колі своїх однодумців проходить така соціальна адаптація. І тому ці бізнеси, які самі ветерани АТО влаштовують, вони є зараз саме такими показовими, успішними. Я знаю, думаю, що і у Львові всі знають і піцу Ветерано, Льоні Остальцева, які вони взагалі зараз такі, як менторські програми, влаштовують і підтягують до себе тих ветеранів, які ще сумніваються. І тому якраз наша основна задача нашого форуму – створити таку комунікаційну платформу, де ветерани можуть познайомитися один з одним, поділитись певним досвідом і мотивувати, тому що хто, як не вони, будуть підтримувати один одного. Незначно. Ого, можливо, ви дасте мені відповідь на таке запитання. От чому, власне, після повернення звідти, з зони АТО, хочеться поміняти? Ну, тому що я знаю, що є люди, які мали успішну там роботу до того, і от вони повертаються, і вони не хочуть на те ж саме місце не хочуть вертатися. На ту ж саму успішну роботу. От, можливо, ви дасте мені відповідь, в чому причина? Десь я читав одного соціолога, він розказував про періоди, коли найчастіше люди звільняються зі своїх попередніх робіт після відпустки. Це є таке. Тобто кожна людина вона живе з якоюсь певною метою, яку вона собі сама намалювала чи собі придумала. Тобто є якась певна мрія. У мене мрій дуже багато, і коли я завжди розказую їх вдома, це трошечки було завжди кумедно виглядало, бо мене завжди називають мрійником. Але мріяти насправді це не є погано, це є дуже добре. І коли ти, крім просто мрій, картинок над своїм ліжком, над своїй там кімнаті, фотографії наклеєні на стінах, ти ще починаєш щось робити, то вони обов'язково здійсняться. І десь, напевно, у мене було цей момент, що щось десь я втомився, десь я може щось можу більше, ніж просто робити красиві ремонти. Я можу десь робити щось більше, ніж просто виконувати якусь якісно гарну роботу. Я можу бути не просто хороший виконавець, а хороший вже лідер процесу і перекладати організаційні процеси на інших людей, покладатися на них, давати значущість їм. І цей процес, от просто такий, знаєте, перезавантаження після зони АТО, цей період, який був справді дуже непростий, психологічний, він от знайшов, просто змусив мене думати по-іншому. Тобто це було таке, знаєте, як збій в системі. І цей збій в системі, він просто зробив те, що досить, пора вже щось робити інше і зовсім другорядне, бо хочу просто бути сам собі господарем. Хочу сам собі бути керівником і тим шляхом допомагати іншим, мотивувати інших і розказувати про те, що все можливо, якщо ти не будеш не спостерігати за мною, як я там десь красиво виглядаю, а будеш ти старатися все ж таки знайти мене і щоб я з тобою поділився досвідом, тими своїми проблемами, з якими я стикнувся, щоб ти не стикнувся, бо не кожен може пережити ці проблеми. А проблем було ой багато. Є ще така меркантильна приказка, хочеш мати те, чого ніколи не мав, роби те, чого ніколи не робив, знаєш? Так. Дуже, бачите, все дуже влучно і дуже все. От так воно і є на сьогоднішній час і на сьогоднішній момент. Добре, дівчата, до вас запитання. На державному рівні хтось допомагає, скажімо, втілювати цей форум життя? Чи це суто ваші волонтерські засади? Ну, не на державну, на міському, на рівні Львівської міської ради, так як ми є представниками міської ради. Від міської ради департаменти, якісь підрозділи, всі дуже сприяють цьому, щоб організувати цей форум. Відділ промоції нам надав площини для того, щоб рекламувати, для того, щоб люди побачили, що буде форум і прийшли на нього. Департамент економіки, ми з ними співпрацюємо щодо, вони мають свої курси бізнесу для учасників АТО, і вони презентуватимуть ці курси під час форуму також. Тобто, на рівні міської влади, да, нам дуже допомагають. Тобто ми робимо це разом з міською радою. На рівні держави, можливо, ми просто не зверталися, бо, в принципі, впораємось зараз такими силами своїми, волонтерськими, від іншої організації.
тому допомога є від міста. А ми так само ще на державному рівні співпрацюємо з державним центром зайнятості в певних питаннях. Вони з радістю до нас відправляють хлопців, з якими не можуть знайти їм справи до душі чи професії до душі, а у нас такий індивідуальний підхід. Ми намагаємося не просто закрити вакансію якогось роботодавця, а справді знайти людині те, до чого в неї лежить душа. І з досвіду на це може йти дуже багато часу. Інколи людина приходить за роботою, а потім в ході спілкування там з кар'єрним консультантом, з психологом з'являється така проблема, як просто непорозуміння в сім'ї, якісь питання родинного плану. І тоді починає такий комплексний процес, і для того, щоб знайти людині те, що їй подобається, може від до року цей процес може тривати, тому що дуже індивідуально все. Зрозуміло. Ну, ми вам дякуємо, що ви до нас вперше завітали. Дякуємо вам за те, що ви робите такі потрібні речі для хлопців, правда? І думаю, нагадайте ще раз. Нагадайте ще раз, коли відбудеться форум, де? Форум відбудеться 26 жовтня о 17-й годині. Перша львівська медіатека, вулиця Мулярська, 2А. Ми запрошуємо і учасників АТО разом з родинами, і просто людей, яким цікаво послухати про досвід, який пережили хлопці на війни, і як вони реалізували себе після війни. Ну, можливо, хтось захоче підтримати і допомогти майбутньому цим хлопцям. Будь ласка, будемо раді бачити. Ми дякуємо вам, дякуємо за те, що ви взяли на себе такі святі обов'язки і тягнете таку нелегку справу. Ну, а це, відповідно, ранок на трьох. Він триває, ми дуже скоро до вас повернемося. Доброго ранку! Прокидайтеся! Це перший західний ранок на трьох. І ми разом з вами тут традиційно Юрій Король, Франик. Я Еріка Шанова. Ну і зараз будемо пліткувати. Дуже люблю цю рубрику, ви знаєте, ми жінки і плітки, це щось дуже таке невід'ємне. Але це як Франику... не вміти паркувати машину. Так. Тільки, бач, я промучав, хоча хотів би сказати. Але тобі сподобаються ці плітки. Давай. Знаєш чому? Тому що популярне видання Forbes опублікувало топ-рейтинг найбагатших, увага, реперів світу. Я думаю, що ти зараз теж багато тебе там нема. Розкажеш про це у рубриці «Пліткар поїхав». Ну, кого як не Франко говорити про реп, але я все ж таки почну. Почни. Чи ти знаєш, хто лідирує? Ну, хто взагалі? Я не знаю, хто цього року, просто вже багато років вони собі тасуються, там по-різному рахують. Знаєш. А можна перш ніж я почну, одразу за тебе зустрічне запитання. Ну, чому коли репер в Америці, це мільйонер? Чому коли репер в Україні? Це ведучий ранок на трьох. Я можу заглибитися. Вибач за таке гостре запитання. Але ми можемо дуже глибоко коротко піти. Розумієш, коли реп починався в кінці 70-х, це все були бідні люди. І коли вони починали, це реально були бідні негри, темношкірі наші брати, афроамериканці, і називай їх як хочеш, але це все були бідні люди. Кримінал, як це, пособіє, да, державне їм виплачувалося, вони міняли це на крек, ну, наркотики, да, це все нещасні бідні люди, забуті тим суспільством. А от до 2017-го, не вже тоді, да, коли вони заснували цей хіп-хоп, воно все якось формувалося. У них яка мета була? Вони розказували про своє тяжке життя, значить, вони хотіли того кращого життя. Ну, логічно, так. Давай ближче до теми, бо я знаю, що ти про реп. Вже в 2017 році, ну, рахуй, вже і президент був один серед них американський. Тобто вони вже дотягнули за стільки років свою вишку. Розумієш? Ну, але от, перепрошую. А в нас хіп-хопу досить таки недавно. Діді чи діді, як правильно? Деді. Ну, не знаю, тут пише діді, ну, деді. Покажи. 130 мільйонів заробив. Так це пав деді, ну, скорше всього. Ну, тому що в нього мали, розумієш. 130 мільйонів доларів прибутку в рік. Але ти розумієш, це він не на своїх пісеньках заробив. Він міг 4 роки зараз нічого не робити, але в нього є своя мережа одягу, в нього є свій салон прокату гольфових автомобілів, наприклад. В нього є, тобто це все їхні бізнеси, розумієш? А вони в цей топ попали тільки через те, що їх об'єднує, що вони всі разом роблять музику.
Mm-hmm. Тобто він може продати набагато менше дисків, ніж Павдеді, але... Добре, я зрозуміла, що дарма я тебе запитала. Давайте просто підсумуємо, що репери в Америці живуть прекрасно. Наприклад, на другому місці це репер Дрейк. Дрейк, так. 94 мільйони заробив. Ну і Джей-Зі є третім зі своїми майками 42 мільйони. Що це є? Порівняно... 130 мільйонами доларів, які зробив репер Деді, так? Коли його друг Джей-Зі, Барак Обама, був президентом, то містер Сміт заробляв трошки більше. Отак. Все ж таки і там корупція є. Ну як? Так. Ну, ми тобі... А Джей-Зі він це? Він вінницький чи ні? Ні. Ну, ми тобі з Юрою бажаємо теж потрапити свого часу в такі топ-рейтинг. Добре. У мене все. Ви так, щоб ви зрозуміли, поки йшла рубрика «Куди піти», тут далі говорили про реперів і сказав... Я думаю, треба окрему програму, я мовчав, до речі. Франик сказав, що буде клубніку вирощувати. Я, можна Волині, до Волиняк поїхати на картоплю. Так. На картоплі непогано, щоб піти. Картопля тут довше. Чекай. Але на зиму є. Добре, друзі, ранок на трьох, п'ятниця, хороший настрій, завтра вже вихідні. Нам залишилося просто подякувати нашим партнерам. Наш генеральний партнер – це торгова марка «Прикарпатська». Це якісна бутильована вода. Торгова марка «Прикарпатська» доставимо воду в будь-яку погоду. Наш красивий партнер – салон «Краси Мерлін», що є у місті Львові на вулиці Богомольця, 1. І, до речі, попереду вихідні, субота і неділя. А це зазвичай час якихось забав, весіль, днів народжень. Тому, якщо вам треба гарну зачіску, звертайтесь до них, Богомольця, 1. Наш м'ягенький, наш тепленький і наш зручненький партнер – фолк-мода, а головне – український, і одягає всіх українців в український. Ну, я думаю, все ж нам залишилось побажати нашим глядачам хороших вихідних. Просто таких якихось яскравих вихідних, незважаючи на ту осінь, на цей холод. Все одно, одягайтесь тепліше, гуляйте зі своїми дітками, з домашніми улюбленцями, відпочивайте. А всім юристам, котрі будуть святкувати в неділю своє професійне свято, бажаємо гарно прокинутися в понеділок і дивитися програму «Ранок на трьох». Всім па-па! Гарних вихідних! Па-па!